Pred svojimi 12 hodin. Sudě, rokujte hlasnou čítkou. Ця вправа у нас перший раз дебютує на наших змаганнях обласного рівня. Вже є нормативи цієї вправи. Час хто засік? Час загальний для всіх. Засік суддя. Головний. Ця вправа виконується 12 хвилин зі зміною рук. Довільно їм. 2 хвилини. Спасибо.
5 хвилин. Thank you.
10 хвилин. Пять, четыре, три, два, один.